Матчі між ветеранами Запорізької «Надії» ЗНУ та Дніпровським «Механізатором» відбуваються раз на 10 років, розповідає колишній головний тренер Запорізької команди Юрій Арестенко, який нині боронить Україну на Донецькому напрямку. Я такий матч проводив на 10 років, на 20 і на 30. Думаю, і на 40, і 50, якщо хватить сил і війна не зробить свого того, що не треба. За 30 років так прикро, але це залишається фактом, що ніхто не зумів повторити це досягнення. Участь у товариській зустрічі взяли близько двох десятків колишніх суперників. Буквально один дзвінок, і ми зразу з валізами до автомобілів. Ми завжди раді Запоріжжю. У нас завжди було Дніпро, Запоріжжя – це не розлій вода. Одним з фундаторів успіху 30-річної давнини тоді у складі Запорізької футзальної команди «Надія ЗНУ» став Олександр Яценко. Він сьогодні в якості почесного гостя також присутній на трибунах. Отже, у сезоні 1991-92 років Олександр Яценко був найкращим бомбардиром чемпіонату України, забив 28 голів. Опять такое же волнение, как и тогда, 30 лет назад. Тоже увидел всех своих старых друзей. Для меня команда «Механізатор» тоже как родная, я за нее играл. Товариська гра закінчилася перемогою ветеранів команди «Надія ЗНУ» з рахунком 6-4. Автором чотирьох голів став багаторічний капітан збірної України з футзалу Тарас Ванярха. Є тільки справжнє відчуття того, що є свято, хоч якесь, але є свято. Валентин Пересипкін, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.